Месячиця, пусти не звізу. Запустим. Ішла звізда краєм світа, засвітила на півсвіта, а то була не звізда я, а Марія Пречистая. Ішла вона плакаючи, Суса Христа благаючи, і зустріла апостолу. Апостоли, браття мої, чи в Ісуса не раділи, а в Ісуса лиш раділи, як у четвер при вечері хліба ламав та нам давав. Їжте, пийте, пам'ятайте, сино ж моє, не втрачайте. Їли, пили, пам'ятали, сино ж моє, не втрачали. Христос ридається, славіте Його, йдуть три царі от востока, але Вам миром і злава. Ісус Христос даря приносить, а ми поздравляємо Вас з Христом Родинцом, що себе жити на много і благе літ. Літа, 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 на много літа, на много я.